Республіканець Томас Массі, який насправді гострий критик подальшої допомоги для нашої держави, заявив, що він приєднається до конгресменки-республіканки Марджорі Тейлор Грін у її клопотанні про відставку спікера Палати представників Майка Джонсона із посади. За його словами, Джонсон повинен дозволити республіканській партії обрати нового лідера, а потім піти у відставку. Перед тим, як ми продовжимо обговорювати цю новину, я одразу веду трошки в контекст, чому це не дуже ок, м'яко кажучи, тому що якщо Майк Джонсон зараз пропонує загалом різні варіанти. Так, він, можливо, десь відтягує цю допомогу, десь розбиває один законопроєкт насправді на 4 різних і хоче голосувати окремо, але він хоча б щось робить, і його теоретично можна у чомусь переконати. Якщо республіканцям, радикально налаштованим, особливо радикально налаштованим проти України, вдасться відправити у відставку Майка Джонсона, питання законопроєкту або законопроєкт про допомогу для Ізраїля, для України, для Тайваня чи навіть про національну безпеку, його не винесуть на голосування взагалі, тому що не буде спікера Палати представників. Наскільки затягнеться тоді цей процес обрання нового спікера, питання відкрите. Ніхто не знає, зрештою, скільки це може тривати. Але не факт, що після Джонсона прийде хтось проукраїнський. Або не факт, що прийде, наприклад, проросійський. Тому ситуація там залишається невизначеною. І набагато краще, принаймні, якщо вже обирати з двох зол, треба обирати найменше. Тому Джонсон у вівторок пообіцяв залишитися спікером попри те, що він зіткнувся із найбільшим викликом своєму лідерству, як він каже, з моменту вступу на посаду минулої осені. Виклики, якраз про які він говорить, спричинили його зусилля ухвалити довгоочікуване фінансування для України, Ізраїля, Тайваня і в питаннях в питаннях національного кордону. Джонсон зараз намагається провести складний, насправді, законопроєкт, який складається з 4 частин у Палату представників, і він хоче зробити це до кінця тижня, принаймні такий от у нього план. Значною мірою він покладається на голоси демократів, але при цьому хоче зберегти свою посаду. Все більше республіканців вказують на те, що вони розчарувалися у лідерстві Майка Джонсона. Депутати висловлюють занепокоєння з приводу його позиції ухвалити окремі взагалі законопроєкти, потім об'єднати їх, відправити до Сенату. Нова загроза спікерству Джонсона з'явилася насправді у вівторок вранці, коли республіканець Томас Массі сказав, що підтримає Марджорі Тейлор Грін у її клопотанні про відставку з посади Майка Джонсона. Грін подала цю пропозицію, як ми знаємо, минулого місяця, але поки що не намагалася домогтися якогось голосування у цих планах. Массі заявив, що Джонсон повинен дозволити республіканській партії обрати нового лідера, а потім піти у відставку, стверджуючи при цьому, що зараз пропозиція звільнити крісло отримає більшу підтримку, ніж у жовтні, коли група із 8 бунтівних республіканців, як він каже, організувала відставку колишнього спікера Кевіна Маккарті. І далі Джонсон каже: «Я не піду у відставку, і, на мою думку, це абсурдне уявлення, що хтось може внести пропозицію про відставку, коли ми просто намагаємося виконувати свою роботу. Нам потрібні тверді руки біля керма. Я вважаю себе спікером воєнного часу. Я не очікував, що цей шлях буде легким». Цей крок республіканця Массі відбувся на тлі розчарування серед великого блоку консерваторів тим, що Джонсон насправді неодноразово звертався до демократів із проханням допомогти ухвалити законопроєкти для фінансування уряду, ну і інших важливих заходів для Сполучених Штатів. Але до кінця вівторка жоден інший республіканець не приєднався до пропозиції про відставку, і не було жодних ознак того, що хтось із законодавців міг би замінити Джонсона, якщо той буде усунутий із посади. Джонсон перебуває насправді під сильним тиском з боку Білого дому і багатьох законодавців, які вимагають ухвалити рішення про фінансування України. І йдеться насправді не лише про гроші для нашої держави, йдеться також про, як ви знаєте, Тайвань, Ізраїль і питання національної безпеки, тобто американо-мексиканський кордон. Причому в питаннях України намагаються знайти якісь альтернативні виходи і альтернативні рішення, тому що початковий проект запропонований, початкова ідея запропонована Джо Байденом у розмірі 60 мільярдів доларів допомоги для нашої країни, вона підтримки не знайшла. Згодом почали говорити про те, що теоретично можна профінансувати 47 мільярдів, потім 43.
Тепер уже намагаються проштовхнути ідею про допомогу для України в кредит. Нам взагалі обирати не доводиться, в кредит то в кредит, позика то позика. Різниці для нас абсолютно немає. Головне отримати цю зброю і отримати це фінансування, щоб відбивати російську агресію. Причому не тільки на полі бою, але і у повітрі, тому що росіяни атакують своїми повітряними загрозами і повітряними цілями абсолютно кожного божого дня. Так от, після неодноразових затримок Джонсон оприлюднив в понеділок пізно ввечері отей план, винесений на розгляд Палати представників, і це 4 окремих законопроекти. Це маневр, спрямований на те, щоб вийти із тривалого глухого кута, в якому опинився пакет зовнішньої допомоги на загальну суму 95 мільярдів доларів, який Сенат ухвалив раніше цього року. Лідери обох партій в Конгресі і президент Джо Байден закликали Джонсона підтримати законопроєкт Сенату. Натомість Джонсон розділив допомогу на частини, намагаючись обійти велику групу республіканців, включаючи Грін і Масі, які хочуть відправити самого ж спікера у відставку, і які виступають проти надання Україні більшої кількості грошей. Джонсон заявив, що планує оприлюднити фактичний текст заходів незабаром. В Білому домі і демократи заявили про те, що чекають насправді на якісь більш деталі, щоб можна було якось предметно вже це питання обговорювати. І ситуація насправді залишається напруженою. Конгресмен Джаред Москович написав у соцмережах, що моя позиція не змінилася. Масі хоче, щоб світ згорів, я не буду стояти осторонь і спостерігати, в мене є відро води. Але відра води насправді недостатньо для того, аби погасити оту пожежу, яка зараз відбувається в Палаті представників, із розділенням, зрештою, допомоги загальної, оці 95 мільярдів, розділення на 4 частини, а не ухвалення одним законопроєктом, тому що десь республіканці намагаються обійти це таким чином, щоб не виділяти Україні більше грошей або, принаймні, кошти на тому ж рівні, які були, наприклад, у попередніх пакетах військової та економічної допомоги від Сполучених Штатів. Ми будемо, зрештою, стежити за цією ситуацією, тому що Комітет з розвідки рекомендував і настійливо закликає ухвалити фінансування для нашої держави до кінця цього тижня, тому що ситуація на фронті критична, і росіяни активно просуваються вперед. Вони роблять це повільними, але дуже впевненими кроками. Вони відтісняють наші війська назад, і наш президент Володимир Зеленський відкрито заявив, що шансів на перемогу без допомоги від Сполучених Штатів немає. Тому що коли ворог переважає в артилерії, наприклад, 1 до 10, в літаках 1 до 30, кожного дня сили оборони будуть відходити назад. До того, як Сполучені Штати, зрештою, ухвалять цей пакет допомоги, наше з вами завдання – робити максимум, що ми можемо для підтримки своїх сил оборони, донатами, зборами, організовувати збори, донатити на збори. Зараз 24-й канал має 310 тисяч гривень збір. Це ті гроші підуть на закупівлю автівки для Донецького прикордонного загону. Вони були в Бахмуті. Потім Часів Яр, який зараз під дуже такими інтенсивними російськими штурмами, обстрілами і так далі. Вони були на відновленні і зараз знову повертаються до бою для того, аби ефективно пересуватися між різними вогневими позиціями, довозити на певні ділянки людей, боєприпаси, провізію і займатися евакуацією поранених з поля бою, довозити їх, наприклад, в стабілізаційні пункти. Їм треба зібрати на автомобіль. Цей автомобіль називається Ford Transit, це бус. І загалом автівки дуже потрібні хлопцям на передовій, тому що така техніка, вона ж не броньована, вона живе насправді дуже мало, але без неї дуже важко, тому що броня не завжди проїде там, де може проїхати, наприклад, бус, який в порівнянні з БТРом чи БМП суттєво легший, ніж така техніка. Тому з хороших новин, насправді, зібрано 85% від необхідної суми. І ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до усіх зборів, які ми публікуємо. Я принагідно нагадаю, що долучитися до цього збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екрані. Це 10, може максимум 15 секунд вашого часу. Або зайти на сайт fund.24tv.ua, щоб задонатити там і заодно подивитися, скільки зборів ми вже закрили саме з вашою допомогою. Бо це все ваші донати допомагають їх закривати і відкривати нові. Ми з вами купували автівки,
купували дрони, купували навіть ремонтні автомобілі, фури з кранами для того, аби займатися ремонтом пошкодженої техніки і навіть танків. Були гранатомети. Тепер маємо автомобілі. Автомобілі, до речі, купуємо дуже часто, бо так уже склалося, що вони потрібні у великій кількості. Наперед, дякуємо за усі ваші внески. Пам'ятайте, що маленьких донатів